З 1 квітня комендантська година на Тернопільщині розпочинатиметься опівночі і триватиме до 5 ранку. Таке рішення прийняли на засіданні Ради оборони Тернопільщини, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Хочу повідомити також всіх попередити і нагадати про те, що відповідальність за комендантську годину за порушення все ж таки є, вона була, і я прошу зберігати відповідно ці норми під час комендантської години, не ходити по вулицях, не відвідувати закладів харчування, розважальних закладів, адже вони повинні і так бути закритими. Деякі заклади громадського харчування, які в нас служили пунктами обігріву, це були пункти незламності, пункти обігріву, вони служили в нас під час того, коли була енергетична криза, коли були авіаудари, вони були представлені від бізнесу. На сьогоднішній день прийнято рішення про те, що ці всі заклади, пункти незламності будуть закриті. Працювати будуть стандартні стаціонарні пункти незламності. Це військова адміністрація, 3 районних військових адміністрації, також в органах місцевого самоврядування. В разі потреби ми будемо розгортати додатково, про це буде повідомлено. Також прийняли рішення забрати зброю у тих, хто не бере участі у воєнних діях, каже начальник Нацполіції Тернопільщини Олександр Богомол. Ми на цьому тижні зібрали майже 400 одиниць зброї автоматичної, а також пістолетів, ті, які ми зібрали, ті, що роздали цивільному населенню. Я вам скажу, що вся зброя є. Я дуже дякую цим громадянам активним, які брали участь і допомагали, тренувалися. Багато з них пішло в Збройні сили України. І жодна зброя у нас не була використана незаконно і не за призначенням. У нас є достатньо озброєння, легкого піхотинського озброєння, яке в випадку необхідності, згідно цього закону, можна видати цивільним особам за рішенням військової адміністрації. За рішенням голови обласної військової адміністрації в області запустили смс-сповіщення про ракетну небезпеку. Про це розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Це програмне забезпечення розроблялося виключно для повідомлення про небезпеку виникнення або безпосередньо виникнення надзвичайних ситуацій. Тому що є ряд зауважень від мешканців, що з якимось затримкою прийшло смс-повідомлення про ракетну небезпеку. Ракетну небезпеку ми використовуємо цей можливості смс-розсилки лише як дублюючий сигнал. Тобто, в першу чергу, він ні в якому разі не підміняє сигнали повітряної небезпеки, оповіщення, ті сирени, які звучать на території населених пунктів. Це йде як мобільний додаток для того, щоб охопити як можна більшу кількість населення. Дане програмне забезпечення дає можливість розсилки смс на будь-які телефони, які знаходяться на території Тернопільської області. Тому таким чином ми можемо розширити можливості оповіщення людей. Начальник військової адміністрації Володимир Труш каже, вимкнути ці сповіщення люди не можуть.